Вітаю учасників онлайн-педагогічної ради. І сьогодні я намагаюся поговорити з вчителями других класів щодо організації, узагальнення і систематизації знань учнів за другий клас. Очевидно, що початок навчального року буде чи найскладнішим з тих, що були попередні роки. І цьому є цілий ряд об'єктивних причин. Але ми маємо зробити все можливе, щоб діти гарно увійшли у навчальний рік і в них було добре підґрунтя для засвоєння навчального матеріалу другого класу. Отже, тема вебінару – узагальнення і систематизація знань учнів за перший клас. Ну і безумовно, я буду говорити про підручник другого класу Скворцової Онопрієнка. Ми будемо його аналізувати, співставляти з навчальним зошитом. Отже, підручник і навчальний зошит структурований однаково, по одних тих самих розділах, по одних тих самих темах. Але наповнення уроку може дещо відрізнятися. І ви сьогодні самі це побачите і зробите для себе висновки. Отже, перший розділ у підручнику і у навчальному зошиті узагальнюємо і систематизуємо знання і вміння за перший клас. Цей розділ триває 19 уроків. Під час вивчення цього розділу ми будемо узагальнювати і систематизувати нумерацію чисел в межах 100, арифметичні дії додавання і віднімання і знання про прості задачі. Безпосередньо узагальнення і систематизація нумерації чисел в межах 100 відбувається з 1 по 3 уроку. З 3 по 5 та потім з 12 по 17 уроки відбувається узагальнення і систематизація знань учнів про арифметичні дії додавання і віднімання, про прийоми обчислення без переходу через розряд. І якщо говорити про результати, які мають продемонструвати учні в другому класі, ну, власне кажучи, в цій темі наше завдання в контексті прийомів обчислення – це гарне володіння учнями прийомами обчислення порозрядного додавання віднімання частинами без переходу через розряд на рівні навички. І з 6 по 9 урок відбувається узагальнення і систематизація знань учнів про задачу. Очевидно, що сьогодні всі ці уроки ми з вами не зможемо пройти і подивитися всі особливості кожного уроку. Але ж початок ми з вами розглянемо. Умовні позначення використані у підручнику і у навчальному зошитці. Ну, ми продовжуємо працювати з математичними матеріалами. Ми багато завдань спрямовані на проведення досліджень. Дослідження не лише з використанням математичних матеріалів, а ще безпосередньо використовуючи завдання підручника. Знак оклику означає, що учень має зосередити увагу. Там можуть бути пастки, він має намагатися не помилитися. Магістерський капелюшок – випробуй себе, завдання більш вищого рівня складності. Ну і є таке, розгадай секрет. До підручника є інтернет-підтримка, і ви бачили QR-код. За цим QR-кодом ви потрапляєте на сайт, на якому представлено теми курсу, розділи, і ви можете подивитися, що для них запропоновано. Ну а ми з вами починаємо з першого уроку, повторюємо нумерацію чисел першої сотні. В першому класі остання тема була числа першої сотні. І ми вивчали нумерацію чисел першої сотні. Дивіться, перше завдання. Пропонується попрацювати з математичними матеріалами. Що ми тут будемо повторювати? Лічба, утворення чисел, утворення двоцифрових чисел з десятків та одиниць і класифікація чисел на одноцифрові та двоцифрові. В другому завданні числові ряди, і ми тут говоримо про
початковий відрізок натурального ряду, або про відрізок натурального ряду, про натуральний ряд чисел, про впорядкування чисел в натуральному ряді. Третє завдання спрямоване на подання числа у вигляді суми розрядних доданків на підставі гарного розуміння десяткового складу числа. Четверте завдання орієнтує учнів на характеристику чисел, на визначення виду числа, на цифри, які використані для запису числа. Попереднє і наступне число, тобто прямування чисел, місце числа в натуральному ряді. Подання числа у вигляді суми розрядних доданків, способи одержання числа. А п'яте завдання, завдання, яке у підґрунті якого лежить гарне розуміння позиційного принципу запису числа, тобто завдання на конструювання чисел. Подивимося, як цей навчальний зміст представлений у навчальному зошиті. У навчальному зошиті так само перше завдання, воно спрямоване на розуміння натуральних чисел. Тобто на підставі лічби з'ясовується, що числа, які використовуються у лічбі, є натуральними числами. І мова йде про натуральний ряд чисел, про найменше натуральне число, про те, що найбільшого натурального числа не існує, про те, як впорядкований натуральний ряд, про те, що кожне наступне число на один більше за попереднє в натуральному ряді, а кожне попереднє на один менше наступного. В другому завданні ми маємо перетворити кожний ряд, щоб це був початковий відрізок натурального ряду. В третьому завданні утворюємо числа, конструюємо числа з використанням математичних матеріалів. Кружки, одинички, низка десяток, картки з числами, і ми утворюємо одноцифрові та двоцифрові числа. Класифікуємо числа на одноцифрові і двоцифрові. В четвертому завданні записуємо числа, в п'ятому завданні конструюємо числа на підставі позиційного принципу запису числа, на підставі розуміння розрядного складу числа, розряду десятків, розряду одиниць. В шостому завданні виконуємо, подаємо число у вигляді суми розрядних доданків, і в сьомому завданні повторюємо склад числа. Безумовно, ця тема вивчається на підставі унаочнення практичних дій з математичними матеріалами. І тут нам будуть дуже у нагоді кружки на мистинки, картки з числами, потрібна буде таблиця сотня і, може, таблиця розрядів. Лічимо одиницями, використовуємо кружки із математичних матеріалів для другого класу. 10 окремих кружків ми замінюємо низкою десятком і з'ясовуємо, що 10 одиниць становить один десяток. Далі ми лічимо десятками і повторюємо круглі числа. Одержавши 10 десятків, ми замінюємо площадкою сотнею. Тепер ми утворюємо число 54 із 5 десятків та 4 одиниць, позначаючи картками з числами. А тепер картками ми позначили число 36, і тепер ми його проілюструємо намистинками, кружками намистинками. Звичайно, що ми маємо з'ясувати 36, що означає цифра 3 в записі числа, що в цьому числі 3 десятки, тому поклали ми 3 низькі десятки. Що означає число, цифра 6 запису числа, що в цьому числі 6 одиниць, тому ми маємо покласти 6 окремих кружків. На наступному уроці ми рухаємося вперед щодо узагальнення знань з нумерації. Ми будемо порівнювати числа і розглядати порівняння двома способами. Способами за місцем числа в натуральному ряді і по розрядним порівнянням. Ну, знову ж таки, ми звертаємося до практичних дій з математичними матеріалами. Кружки, намистинки. Утворюємо число з кількох десятків та кількох одиниць.
В другому завданні ми зіставляємо одноцифрове та двоцифрове число, двоцифрове та трицифрове число. Причому числа записуються, от перші дві пари записуються однаковими цифрами. Ми з'ясовуємо, що спільне, чим відрізняється. Тобто ми повторюємо розрядний склад, ми повторюємо позиційний принцип запису чисел. Далі ми працюємо з таблицею сотнею. На форзиці є таблиця сотні, і діти називають числа, наприклад, четвертого десятку. Числа, які містять чотири десятки. Це не будуть лише числа четвертого десятку. Числа, які містять чотири одиниці. За таблицею сотня називаємо числа, які більші, наприклад, 58, але менші за 63. І багато завдань можна скласти за таблицею сотні. Далі ми читаємо числа і порівнюємо їх за місцем в натуральному ряді. Можна використовувати таблицю сотня. Числа, які в натуральному ряді розташовуються праворуч, вони більші, ліворуч вони менше. З'ясовуємо, якими цифрами записані ці числа, скільки цифр використано. Це всі числа двоцифрові, визначаємо розрядний склад кожного числа. Можна пояснити, що означає яка кожна цифра запису числа. І в п'ятому завданні ми порівнюємо вже числа на підставі розрядного складу. При порівнянні двоцифрових чисел, порівняння ми починаємо з найвищого розряду, з розряду десятки. Більше те число, в якому десятків більше, менше те число, в якому десятків менше. Якщо десятків порівно, то ми переходимо до порівняння одиниць. Більше те число, в якому одиниць більше, менше те, в якому одиниць менше. Якщо ми подивимося на останні два стовпчики, то ми побачимо, що там порівнюється одноцифрове число і двоцифрове число. В одноцифровому числі відсутній розряд десятків, тому очевидно, що там десятків зовсім немає, і діти дістають висновку, що будь-яке одноцифрове число менше за будь-яке двоцифрове число. Ну і взагалі-то у наступному ми будемо говорити, що при порівнянні чисел спочатку треба визначити кількість цифр, використаних для запису числа. Більше те число, в якому цифр більше. Менше те, в якому в записі якого цифр менше. Якщо цифр порівну, то ми вдаємося до порівняння з найвищого розряду. Ну і розглянемо, як ця тема представлена у навчальному зошиті. В навчальному зошиті ми так само розпочинаємо з конструювання чисел, з утворення числа з кількох десятків та кількох одиниць. Приклади ви вже бачили. Знову ми повторюємо натуральний ряд чисел, початковий відрізок натурального ряду, взагалі відрізок натурального ряду, перетворюємо ряди чисел так, щоб це була частина натурального ряду. Ну і далі працюємо над поняттями двоцифрове, одноцифрове, трицифрове. І за записами на дошці знаходимо відповіді на запитання. Звертаємо увагу на поняття найменшого натурального одноцифрового числа, це буде число 1. Найменше одноцифрове, це буде 0. Але воно не натуральне, тому найменше натуральне – це 1. Найменше двоцифрове число – 10. Найбільше одноцифрове число – 9. Найбільше двоцифрове число – 99. Найменше трицифрове число – 100. В четвертому завданні ми порівнюємо числа на підставі порозрядного порівняння. І робимо в п'ятому завданні висновок про те, що будь-яке одноцифрове менше від будь-якого двоцифрового. І навпаки. Шосте завдання – це завдання вищого рівня, це вже рівень перевірки, оцінювання
кимось виконаних завдань. А сьоме завдання ще завдання вищого рівня складності, коли учні мають зібрати цифри, щоб одержати істинну нерівність. Ну і восьме завдання – повторюємо склад числа. Нагадуємо учням, що порівнюючи числа, використовуємо числовий промінь або натуральний ряд, який проілюстрований на числовому промені. На числовому промені числа, які розташовуються ліворуч, вони менші, а числа, які розташовуються праворуч, вони більші. На числовому промені ми можемо показувати числа, наприклад, які більші за певне число, наприклад, більше за 2, вони праворуч, але менші за 6. І називаємо ці числа. Ну, пропедевтика методу інтервалів, взагалі-то нерівності, розв'язування нерівності, які буде ще там в 7 класі. Але ж це не є результатом навчання. Дітям подобається виконання таких завдань, ну і звичайно, що у наступному навчанні вони пригадають, що такі завдання вони вже мали досвід розглядати на простих випадках. Додаємо, віднімаємо числа на основі нумерації чисел. Підручник. Знову ж таки, ми конструюємо числа з десятків та одиниць. Знову використовуємо на форзиці таблицю сотня і називаємо числа певного десятку, числа, які містять певну кількість одиниць, певну кількість десятків. Ми розглядаємо послідовність числа в натуральному ряді, властивості натурального ряду, як утворити наступне число, як утворити попереднє число. І в третьому завданні ми повторюємо випадки додавання і віднімання на підставі нумерації. Це випадки, коли з двоцифрового числа ми віднімаємо його одиниці або його десятки, коли ми до круглого числа додаємо одиниці, коли ми додаємо і віднімаємо круглі числа, коли ми додаємо і віднімаємо число 1, одержуючи або наступне число, або попереднє число. В четвертому завданні – завдання на критику помилок, в п'ятому завданні ми продовжуємо порівнювати числа в межах 100. І в шостому завданні ми записуємо, конструюємо записи двоцифрових чисел з поданих цифр. У навчальному зошиті цей урок представлений у вигляді ось таких завдань. Ну, усна лічба. На етапі усної лічби ми повторюємо додавання і віднімання в межах 10. Далі ми працюємо з математичними матеріалами, конструюємо числа з кількох десятків та кількох одиниць. Далі ми розглядаємо послідовність чисел в натуральному ряді, властивості натурального ряду, розглядаємо додавання і віднімання числа 1. Додати 1 – це означає одержати наступне число, відняти 1 – це означає одержати попереднє число. Далі розрядний склад чисел, числа, які містять 7 десятків або 7 одиниць. В п'ятому завданні додаємо і віднімаємо на підставі нумерації, додаємо і віднімаємо число 1, додаємо до круглого числа одиниці, віднімаємо від двоцифрового його десятки або його одиниці, додаємо і віднімаємо круглі числа. В шостому завданні ми так само додаємо і віднімаємо на підставі нумерації, але це завдання вищого рівня складності, завдання на оцінювання. В сьомому завданні ми вставляємо пропущені цифри, щоб одержати істинні рівності, і так само тут використовується додавання і віднімання на підставі нумерації. В восьмому завданні ті самі випадки додавання і віднімання, але вирази вже на дві дії. І дев'яте завдання – ми повторюємо порівняння чисел. Наступний урок – вдаємося до узагальнення знань про арифметичні дії додавання і віднімання. І тут нам будуть у нагоді математичні матеріали, геометричні фігури. Тут ми можемо не лише конструювати числа із кількох десятків та кількох одиниць, ми можемо використовувати геометричні фігури і об'єднувати та вилучати, об'єднувати частини в ціле і вилучати частину з цілого. В другому завданні ми до виразу добираємо схему, і можна за цим малюнком навіть розказати ситуацію, тобто одержати задачу.
складаємо вираз до іншої схеми, і так само можна скласти задачу. В третьому завданні, таким чином, ми повторюємо схематичну інтерпретацію арифметичних дій додавання і віднімання. В третьому завданні ми продовжуємо працювати над додаванням і відніманням на підставі нумерації, повторюємо разом з тим переставний закон додавання, взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. І в четвертому завданні ми знаходимо невідомий компонент. Очевидно, що значно більше завдань пропонує навчальний зошит. Ну чому, власне кажучи? Бо підручник математики другого класу, він лише в одній частині. І ця частина, ця книжка, вона обмежена своєю вагою. Очевидно, що має бути певна кількість сторінок. І звичайно, що урок може, тобто в нашому варіанті це найбільш допустима вага підручника, тому не було можливості розширити завдання. Розширена кількість завдань пропонується у навчальному зошиті. І тут так само перше завдання – це робота з математичними матеріалами, працюючи з штангами, геометричними фігурами. Оці математичні матеріали, які були в першому класі, вони ж в нас залишилися, ми ж можемо їх використовувати. Не треба це якось, ну, треба слідкувати, щоб нічого не загубилося, щоб можна було далі використовувати. Ми повторюємо суть арифметичних дій додавання і віднімання, об'єднуючи частини в ціле, вилучаючи частину з цілого. Потім ми до малюнка добираємо схему, дещо інше завдання, ніж у підручнику. До малюнка добираємо схему і добираємо вираз. То таким чином ми повторюємо схематичну інтерпретацію арифметичних дій додавання і віднімання. Далі ми працюємо з математичними матеріалами числа та кружечки, ми конструюємо числа. Далі в четвертому завданні розглядаємо додавання і віднімання на підставі нумерації, і тут поєднується це завдання з класифікацією, тобто ми розбиваємо подані вирази на дві групи. Ну, очевидно, буде додавання і буде віднімання. Знаходимо значення сум, пригадуємо переставний закон додавання, з'ясовуємо значення, яких сум ми ще знаємо без обчислень, а потім знаходимо значення різниць. В п'ятому завданні ми повторюємо так само переставний закон додавання і з кожної рівності на додавання складаємо дві рівності на віднімання, повторюємо взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. В шостому завданні ми знаходимо невідомий компонент. В сьомому завданні, порівнюючи числа, ми ще визначаємо різницеве відношення. А восьме завдання обернене до сьомого, тобто вже відомо різницеве відношення, і треба зібрати відповідне число, щоб одержати істинні записи. Ну і в дев'ятому завданні ми виконуємо, ну, взагалі-то розбиваємо вирази на дві групи, буде сума та різниця, повторюємо вирази сума та різниця. І, власне кажучи, виконуємо додавання і віднімання в межах 10. Ну і в 10-му завданні це усна лічба, всі відомі випадки додавання і віднімання, це додавання і віднімання в межах 10, додавання і віднімання на підставі нумерації ми повторюємо. При розгляді цієї теми ми можемо використовувати форзац підручника. На форзаці підручника є певні підказочки. Є назви чисел при додаванні, множення, ділення нам ще це не потрібно. І є назви компонентів додавання та віднімання. Так, наступний урок узагальнюємо прийоми додавання та віднімання в межах 10. Ну, конструювання чисел. Можна проілюструвати це на арифметичних штангах. Також на арифметичних штангах ми ілюструємо об'єднання і вилучення. В другому завданні ми будемо з'ясовувати, чому ж хлопчик розподілив вирази саме на такі групи. І ми з'ясуємо, що в першу групу він записав
суми та різниці, в яких додавання чи віднімання відбувається частинами. Це числа першої п'ятірки. В другу групу він записав суми, в яких другий доданок більше першого. Тут додавання відбувається на підставі приставного закону. І в третю групу він записав лише різниці, в яких від'ємник – число другої п'ятірки, в яких використовується прийом віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Таким чином, на цьому завданні ми повторюємо прийоми додавання і віднімання в межах 10. Узагальнюємо і систематизуємо їх. Ну і в третьому завданні ми використовуємо пояснення, тобто зміст цих прийомів при виконанні обчислень. В четвертому завданні знаходимо невідомі компоненти арифметичних дій. В п'ятому завданні порівнюємо числа і дізнаємося про їх різницеве відношення. Досліджуємо задачу, так само конструюємо числа і з'ясовуємо об'єднання і вилучення. Об'єднуючи частини в ціле, складаємо вирази рівності на додавання. Вилучаючи частину з цілого, складаємо вирази рівності на віднімання, тобто суми різниці. А в другому завданні вже розпочинаємо узагальнення знань щодо задач. Поки що ми пропонуємо, ще складна задача не введена, ми пропонуємо лише прості задачі, і ми розглядаємо задачі, які містять співвідношення поєднання частин в ціле і вилучення частини з цілого. Розглядаючи ці задачі, ми, так би мовити, перекладаємо кожну мовою математики. Якщо ми поєднуємо частину в ціле, то було в даному разі це перший доданок, дали – це другий доданок, стало – відповідає сумі. Якщо вилучаємо частину з цілого, то було – відповідає зменшеному, віддали від'ємнику, залишилося різниці. Пригадуємо, які задачі є оберненими, складаємо і розв'язуємо обернені задачі. Ну і далі ми розв'язуємо задачу, для цього ми використовуємо опорні схеми на форзаці задачі, зіставляємо задачі, вони є взаємообернені, тобто ми розв'язуємо прості задачі, які містять відношення різницевого порівняння. У навчальному зошиті цей урок, ну, безумовно, він містить значно більше матеріалу. На першому завданні ми об'єднуємо, вилучаємо, крім конструювання чисел, пригадуємо суть арифметичної дії додавання, арифметичної дії віднімання. Тут в нас є можливість взагалі поговорити про поняття задачу. Тобто зіставляємо тексти, з'ясовуємо, який текст є задачею, обґрунтовуємо власну відповідь. В третьому завданні так само з'ясовуємо, чи є кожний текст задачею. Якщо він не є задачею за якихось там причин, наприклад, немає запитання, або запитання не пов'язане з умовою, але не вистачає числових даних, то ми змінюємо цей текст так, щоб одержати задачу. В четвертому завданні ми пропонуємо прості задачі, які містять співвідношення поєднання частин в ціле. Якщо ми подивимося на ці дві задачі, то ми бачимо, що вони взаємообернені. В цих задачах однакові ключові дані – хлопчики, дівчатка. І є всього дітей в класі. Отже, дівчатка відповідають на мові математики першому доданку, хлопчики – другий доданок. Усього відповідає суми. Пригадуємо схематичну інтерпретацію. На форзаці, на вкладці до навчального зошита є схеми до різних видів простих задач. П'яте завдання пов'язане з роботою взаємооберненими задачами, які містять співвідношення різницевого порівняння.
Але шосте завдання, воно передбачає, так би мовити, знаходження опорної схеми до задачі і вибір до задачі схематичного рисунку і виразу, яким ми відповімо на запитання задачі. Ну і якщо ми проаналізуємо і зіставимо всі ці задачі, то ми маємо з'ясувати, чи є вони взаємно оберненими. Ну, звичайно, що вони будуть взаємооберненими тоді, коли те, що відомо, стає невідомим. І навпаки. На наступному уроці ми продовжуємо дослідження задач. На перше завдання – усна лічба, це підручник, додаємо і віднімаємо на підставі нумерації. В другому завданні ми за виразом складаємо задачі, показуємо їх опорні схеми на форзаці підручника. Потім ми, третє завдання, ми розглядаємо прості задачі, які містять співвідношення поєднання частин в ціле. Це взаємно обернені задачі. Ми перекладаємо ці задачі мовою математики. Ну, якщо говорити про дану задачу, то карамельки відповідає першому доданку, шоколадні цукерки другому доданку, всього відповідає сумі. Ми потім покажемо роботу над цим завданням трошки пізніше. Ну, а у навчальному зошиті зовсім інші задачі. Ви бачили, що там було усього. Тут, ну, до цього трошки ми ще зараз дійдемо. Перше завдання. Так само задачі, які містять співвідношення поєднання частин в ціле, взаємообернені задачі. Але вони містять вже ключові слова «було», «поклав», «стало». Тобто не карамельки і там шоколадні і усього. А, тобто є і така варіація. Задачі, які містять співвідношення поєднання частин в ціле. І розглядаємо обернені задачі. З'ясовуємо, які задачі є оберненими, це задачі, в яких описаний один той самий сюжет, містяться одні ті самі числа, але те, що було відомо, стає невідомим і навпаки. В другому завданні ми розглядаємо задачі, які містять співвідношення вилучення частини з цілого, складаємо обернені задачі, показуємо, як ми складаємо обернені задачі. Для цього ми те, що було відомо, замінюємо знаком запитання. А те, що невідомо, воно буде вже відомо в цій задачі. Складаємо обернені задачі. Тобто показуємо дітям технологію складання обернених задач. Ну і так само перекладаємо задачу на мову математики. Було відповідає зменшувано. Ми вже говорили на попередньому уроці. Зірвала від'ємнику, залишилася різниця. Отже, якщо невідомо скільки було, то це задача на знаходження невідомого зменшувано. Якщо невідомо скільки зірвала, то це задача на знаходження невідомого від'ємника. Якщо невідомо скільки залишилося, то це задача на знаходження різниці. Ну і третя задача. Проста задача, яка містить відношення різницевого порівняння. Так само мова йде про обернені задачі. Отже, так би мовити, на цьому уроці приділяється велика увага, власне кажучи, оберненим задачам. Ну, перед вами опорні схеми простих задач на форзаці підручника. І тут було багато завдань, на яких ми пропонували дітям подивитися, знайти опорну схему на форзаці підручника. У навчальному зошиті це вкладка. Чим відрізняється вкладка від форзаця, ви бачите, тут значно більше місця, і тут ще є схематичні рисунки, і є пам'ятка, працює над задачею номер 2. В другому класі ми вже повною мірою працюємо над простими задачами за пам'яткою номер 2. Ми зараз з вами підійдемо до ведення пам'ятки номер 2. Ну, а зараз, я казала, ми розглянемо роботу над певним завданням, яке було позначено сонечком, і ми будемо використовувати математичні матеріали для другого класу. Міні-кейс. Що в цьому міні-кейсі нам буде цікаво? Дивіться, є опорні схеми задач. Є такі великі опорні схеми, і є маленького розміру такі самі опорні схеми. Навіщо це потрібно? Ну, зараз в узагальненій систематизації нам не потрібні різного розміру схеми. Нам все одно, яку схему брати, великого розміру чи маленького розміру. Це буде далі, коли ми будемо готувати дітей до введення поняття складеної задачі. Ми будемо накладати одну схему на іншу.
дивіться, будь ласка, тут є доданок сума, зменшено від'ємник різниці для того, щоб перекладати задачу мовою математики. І є шаблони схематичних рисунків. Тобто, враховуючи, що нашим дітям зараз дуже важко що-небудь накреслити, якийсь зайвий рух зробити, то ми можемо буквально у цих шаблонах малювати. Ще я забула вам сказати про те, що ці опорні схеми, шаблони опорних схем, шаблони схематичних рисунків, вони на такому папері, на глянцевому, сухим маркером вписуємо відповідні числа, ставимо дужки, і в нас вже готовий короткий запис. Ставимо дужки на шаблони схематичних рисунків, вписуємо числа, і в нас вже з кількох шаблонів, ну, у наступному, а зараз поки що з одного шаблону, в нас вже буде схематичний рисунок. Губкою витерли, і в нас вже готовий цей матеріал до наступного використання. Тобто, працюючи з математичними матеріалами, якщо у цих шаблонах ми записуємо короткий запис задачі, схематичні рисунки робимо у шаблонах, ми можемо у зошиті записувати лише розв'язання задачі і відповідь на запитання. Крім того, у математичних матеріалах ви бачите оце великого розміру. Ну, це нам буде кратне порівняння наприкінці року, ці шаблони наприкінці року. А я вам хотіла показати схеми аналізу. Ми до цього дійдемо зараз. Ну, трошки згодом. У Сашка 6 карамелек і 3 шоколадні цукерки. Скільки всього цукерок у Сашка? Прочитайте задачу, уявіть, про що в ній розповідається. Розповідається про цукерки, які цукерки, карамельки, шоколадні цукерки. Це є ключові слова. І запитується, скільки всього. Отже, ми обираємо опорних схем на форзиці підручника, які містять ключове слово «всього». Ми обираємо ту, в якій невідомо, скільки всього, це ця опорна схема. Ось вона в нас залишилася. Ну і ми беремо шаблон з математичних матеріалів, це шаблон, тут немає знаку запитання, і заповнюємо короткий запис. Карамельки в нас можна записати замість одного римського «К» з точкою, шоколадні можна записати замість другого римського. Чи відомо, скільки карамелек? Так, відомо, запишемо це. Чи відомо, скільки шоколадних? Так, відомо, запишемо це. Яке запитання задачі? Скільки всього? Позначимо знаком запитання. Беремо шаблон схематичного рисунку. Він підходить і до об'єднання частин в ціле, і до вилучення частини з цілого. Ми можемо його перегорнути так, щоб перша частина була менша, а друга більша. Нам потрібно навпаки. Тобто ми зараз зорієнтували так, як треба. Тут ще ми маємо розуміти, ми мислити маємо, яким чином повернути цю опорну схему. Що означає число 6? Скільки карамельок? Покажемо це. Що означає число 3? Скільки шоколадних? Покажемо це. Що означає цілий відрізок, який складається з двох частин? Скільки всього цукерок Сашка? Позначимо його знаком запитання. Ми бачимо, що всього цукерок більше, ніж окремо шоколадних або окремо карамельок. А більше число ми знаходимо дію додавання. Тому задачу будемо розв'язувати дію додавання. Або ми пояснимо так. Всього цукерок 6 та ще 3. 6 та ще 3 знаходимо дію додавання. Тому задачу будемо розв'язувати дію додавання. Записуємо розв'язання і записуємо відповідь. Читаємо рівність, яка є розв'язанням з назвою компонентів. 6 – це перший доданок, 3 – це другий доданок, 9 – це сума. Ми можемо оці наші висновки застосувати, ну, так би мовити, до короткого запису задачі. Отже, карамельки відповідають першому доданку, шоколадні – другому доданку, а всього всі цукерки – це є сума. Ну і ми можемо на схематичному рисунку показати. Перша частина відрізка – перший доданок, друга частина відрізка – другий доданок, а цілий відрізок – це є сумою.
Ну, а тепер ми будемо складати обернені задачі. Ну, або ми почитаємо, у нас в завданні є обернена задача. У Сашка всього 9 цукерок. Карамелек і шоколадних. Скільки в Сашка шоколадних цукерок, якщо карамелек у нього 6? Які зміни ми маємо виконати в короткому записі? Вже відомо, що всього 9 цукерок. Відомо, що карамелек 6, а шоколадних невідомо. Маємо замінити знаком запитання. Отже, ми бачимо, що це задача на знаходження невідомого другого доданка. Виконуємо зміни у схематичному рисунку. Показуємо, що нам невідома друга частина, а вся сума, цілий відрізок, нам відомий. Опорна схема задачі на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Або, ну, може бути таке, що хтось цього правила ще не знає, то може бути таке, що він буде орієнтуватися, що шоколадних цукерок менше, ніж всього цукерок, а менше число ми знаходимо дію віднімання. То ми будемо розв'язувати задачу дію віднімання, записуємо розв'язання, записуємо відповідь. А тепер аналізуємо іншу задачу. Всього у Сашка 9 цукерок, карамелек і шоколадних. Скільки в Сашка карамелек, якщо шоколадних 3? Виконуємо зміни у короткому записі. Відомо, скільки всього. Замінили. Прямої задачі. Відомо, скільки шоколадних. Невідомо, скільки карамелік. Тобто це задача на знаходження невідомого першого доданку. Виконуємо зміни у схематичному рисунку. Ця задача на знаходження невідомого першого доданку. Показуємо її опорну схему. Записуємо розв'язання, записуємо відповідь. Таким чином, що спільне в усіх цих задачах? В усіх цих задачах однакові ключові слова. І фактично в них одні ті самі числа. Але те, що було відомим, стає невідомим. Це є обернені задачі. Всі ці задачі ми перекладали мовою математики, тобто карамельки відповідали першому доданку, шоколадні цукерки другому доданку, всього відповідало сумі. Отже, це задачі, які містять співвідношення поєднання частин в цілому. І нарешті на цьому уроці аналізуємо задачу, ми будемо виконувати схему аналізу. Ну, ви можете мені сказати, що для розв'язання простих задач аналітичне міркування не є досить необхідні. Але з огляду на те, що ми в перспективі готуємо учнів до складеної задачі, то нам треба, щоб на матеріалі простих задач учні засвоїли мовленнєві конструкції, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Достатньо знати два числові значення. І діти мають обирати пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Але ми перейдемо до завдань уроку. На першому завданні – це усна лічба, додавання і віднімання на підставі нумерації. Друге завдання – задачі, які містять співвідношення різницевого порівняння. Ну, в даному разі це задача на збільшення числа на кілька одиниць. І ми на цій задачі звертаємо увагу, яке запитання, скільки хлопчиків, що достатньо знати, щоб відповісти, скільки хлопчиків, достатньо знати два числові значення, скільки дівчаток відомо 10, і друге, наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток на 2. Якою дією відповімо на запитання задачі? Дією віднімання. Чому? Тому що на 2 менше знаходимо дію віднімання. Або менше на 2 – це означає стільки ж, скільки дівчаток, тобто 10, але без 2. В третьому завданні ми складаємо обернену задачу, в якій вже невідомо, наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток, і пояснюємо міркування за схемою аналізу. В четвертому завданні ми не знаходимо невідомі компоненти. Ну, якщо можна, то знаходимо, якщо немає іншого вибору. А взагалі-то ми задумували це завдання як те, щоб діти міркували. Думали, в даному разі 48, 49, 49 наступне, то значить додавали 1. 64 та 63, 63 попереднє, то значить віднімали 1 і так далі.
Ну, розглянемо, як цей урок розглянуто у навчальному зошиті. Усна лічба в межах 10 та на підставі нумерації. В другому завданні ми складаємо можливі задачі з числами, які розв'язуються дією додавання. Дивіться, тут може бути і задача на знаходження суми, і задача на знаходження невідомого зменшення, і задача на збільшення числа на кілька одиниць. Ми показуємо опорні схеми цих задач і складаємо фактично три різні задачі, в які мають одну ту саму математичну модель. Тобто до трьох додати 7, вдовжимо 10. В третьому завданні ми розв'язуємо задачу на знаходження суми, оцінюємо записи дівчинки, продовжуємо ці записи, і головне, ми звертаємо увагу на аналіз. Повторюємо запитання задачі, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі, достатньо знати два числові дані, якою арифметичною дією відповідаємо на запитання задачі. Тобто в рамочці подано зразки міркування учнів, яким, до яких вони можуть потім звертатися, пояснюючи та відповідаючи на запитання вчителя. Ну і четверта задача – це задача на знаходження невідомого доданка. Це обернена задача до попередньої. Я хотіла, щоб ви звернули увагу, що завдання підручника і навчального зошита жодним чином не дублюються. Пам'ятаєте, у підручнику це були задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць, та потім обернену ми склали на різницеве порівняння. Тут ми розв'язуємо задачу на знаходження суми і складаємо обернену на знаходження невідомого доданка. І відтепер ми над задачами будемо працювати за пам'яткою, яка подана на вкладці до навчального зошита, працюю над задачею. П'яте завдання, ми повторюємо вивчення, не то щоб вивчення, а узагальнені, вже повторені випадки додавання і віднімання в межах 10 на підставі нумерації. Виконуємо, розв'язуємо, знаходимо значення виразів на дві дії. Шосте завдання, ми оцінюємо роботу хлопчика з аналогічних завдань. І в сьомому завданні ми пригадуємо склад чисел. Отже, розглянемо, як ми формуємо поняття про аналітичний пошук розв'язування задачі. У бабусі живе 5 білих кролів та 3 чорні. Скільки всього кролів у бабусі? Розкажіть умову задачі. Розкажіть запитання задачі. Про кого йде мова в задачі? Про кролів. Які кролі? Білі, чорні. Це числові дані 5 та 3. Треба знайти, скільки всього. Запишемо задачу коротко. Виділимо ключові слова. Білі, чорні, кролі. Запитується, скільки всього. Чи відомо, скільки білих? Відомо 5. Чи відомо, скільки чорних? Відомо 3. Чи відомо, скільки всього? Ні. Це запитання задачі. Запишемо задачу коротко. Виписала ключові слова. Записали числові дані відповідно до ключових слів. Позначили запитання задачі. А тепер за коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 5? Скільки білих кролів? Креслимо відрізок. Ми можемо креслити відрізок, або ми можемо взяти математичні матеріали, шаблон, і там позначати на шаблоні. Покажемо 5. Скільки, що означає число 3? Скільки чорних? Показуємо відрізок дужкою, записуємо 3. Яке запитання задачі? Скільки всього кролів? Всі кролі складаються з білих і чорних кролів. Ну а тепер аналізуємо, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Достатньо знати два числові значення. Перше, скільки чорних кролів? Відомо 5. І скільки білих кролів? Відомо 3. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Таким чином ми записуємо розв'язання. Ми можемо запитати, а чому дією додавання? Тому що всіх кролів більше, ніж окремо білих, більше, ніж окремо чорних. Більше число знаходимо дією додавання.
або всього кролів 5 та ще 3. 5 та ще 3 знаходимо дію додавання. Перед вами пам'ятка працює над задачею. Подивіться, будь ласка, вона містить уже такі кроки. Прочитай задачу та уяви, про що в ній розповідається. Про що розповідається в задачі. Виділи ключові слова та склади короткий запис задачі. За коротким записом поясни числові дані задачі та шукана. Виконай схему, повтори запитання задачі. Що достатньо знати, щоб на нього відповісти? Достатньо знати два числові значення. Перше таке-то і друге таке-то. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Запиши розв'язання, запиши відповідь. Ну і ми розглянемо обернену задачу. У бабусі 8 кролів, із них 5 білих і решта чорні. Скільки чорних кролів у бабусі? Виконали зміни у схематичному рисунку. І головний акцент на цьому уроці саме на аналізі. Яке запитання задачі? Скільки чорних кролів? Що достатньо знати, щоб дізнатися, скільки чорних кролів? Достатньо знати два числові значення. Скільки всього кролів? Ми бачимо, що чорні входять у всі кролі. То треба знати, скільки всього кролів. Ми знаємо 8. І скільки з них білих? Ми знаємо 5. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Тому що чорних кролів менше, ніж всіх кролів, а менше число ми знаходимо дією віднімання. Або ми можемо сказати так, пояснити, дивіться, будь ласка, всього кролів – це сума. Білі кролі – це перший доданок. Ми шукаємо другий доданок. Щоб знайти невідомий другий доданок, треба від суми підняти перший доданок. Записуємо розв'язання, записуємо відповідь. Розглянемо інший приклад. Задача на різницеве порівняння. Бабуся в бідон налила 5 літрів молока, а в бутиль – 3. Наскільки більше молока бабуся налила в бідон, ніж у бутиль? Розкажіть цю задачу, розкажіть умову, розкажіть запитання, виділіть числові дані, яке число є шуканим, які ключові слова можна виділити, куди бабуся налила молоко, вона налила в бідон і в бутиль. Запишемо ключові слова, бідон і бутиль. Чи відомо, скільки вона налила в бідон? Відомо 5, запишемо. Скільки вона налила в бутиль? Відомо 3 літри. Яке запитання задачі? Наскільки більше вона налила в бідон, ніж в бутиль? Як його позначити? Позначаємо його радугою дугою, круглою дужкою. Показуємо відрізком або на шаблоні використовуємо, або, ну це взагалі я вам показала, як це робиться, безумовно, у зошиті, працюю самостійно. Який є додатком до навчального зошита. Показуємо 5 літрів у бідоні, а в бутлі 3 літри. Ми накреслимо відрізок нижче, довший чи коротший за цей? Звичайно, що коротший, тому що 3 літри менше. І показуємо різницю між цими відрізками. Яке запитання задачі? Наскільки більше молока у бідоні, ніж у бутлі? Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Скільки літрів у бідоні і скільки літрів у бутлі? Ми знаємо, якою дією відповімо? Дією віднімання. Чому? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше число. Таким чином, ви бачите, що у додатку до навчального зошиту працюю самостійно, або у робочому зошиті, який можна, я буду пізніше говорити про навчально-методичний комплект, є вже певні допомоги учням, вони не креслять ці кружки, ці схеми. А ви можете, якщо ви працюєте на уроці за завданнями підручника, ви можете використовувати оці схеми з безпосередньо з математичних матеріалів. Записуємо розв'язання, записуємо відповідь. Складаємо обернену задачу. Дивіться, в цій задачі були числа 5 у бідоні, 3 у бутлі, і ми дізналися, що на 2 літри більше у бідоні, ніж у бутлі. Тепер ми
число, яке позначало скільки у ботлі, замінюємо знаком запитання і складаємо задачу. Фактично, ми можемо виконати зміни у короткому записі прямої задачі. Так само буде бідон і бутель, але вже в бутлі невідомо, але на 2 літри менше. В схематичному рисунку ми так само виконуємо зміни. Що значить на 2 менше? Це означає стільки само, скільки у бідоні, але без двох. Яке запитання задачі? Скільки літрів у бутлі? Що достатньо знати, щоб на нього відповісти? Достатньо знати 2 числові значення. Скільки у бідоні, ми знаємо 5, і наскільки менше у бутлі, ніж у бідоні, ми знаємо на 2. Якою дією відповімо на запитання задачі? Дією віднімання. Чому? Тому що у бутлі менше, а менше число знаходимо дією віднімання. Або у бутлі на 2 менше, це означає стільки ж, скільки в бідоні, тобто 5, але без двох. Стільки ж, але без двох. Записуємо розв'язання, записуємо відповідь. На наступному уроці продовжуємо досліджувати задачі. Перед вами сторінка підручника, і ви бачите перше завдання – це усна лічба, вибачте, помилилася, додавання і віднімання на підставі нумерації. В другому завданні ми продовжуємо аналізувати, але ж дивіться, будь ласка, ну в простих задачах це все дуже-дуже просто, тому що є 2 числові дані, вони нам і достатні для відповіді на запитання задачі. Але ні, не буде таке. Ми пропонуємо дітям такі складніші задачі, задачі з 2 запитаннями. Метою цих завдань є вибір пари числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Тому для аналізу, будь ласка, обирайте пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Саме далі, при розв'язуванні складених задач, учень і має обирати пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Тому тут ми здійснюємо певну підготовчу роботу. Ми розбиваємо задачу на 2 частини, на 2 задачі, потім аналізуємо кожну. Ну і в третьому завданні так само задачі з 2 запитаннями. І ми покажемо роботу над цією задачею. Тут так само ми будемо обирати пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. У навчальному зошиті, подивіться, будь ласка, так само ми пропонуємо, але це вже іншого виду навіть задача, задачу з 2 запитаннями і з метою вибору пари числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Так само ми розбиваємо задачу на 2 частини. В другому завданні ми так само пропонуємо задачу з 2 запитаннями і вже не було прилетіли стало, а було змили залишилося. І пропонуємо вже інший підхід. Ми не даємо короткі записи задач, на які ми розбили цю задачу. Ми даємо формулювання задач. І в третьому завданні знаходимо невідомий компонент, в четвертому завданні працюємо з грошима, в п'ятому знаходимо, вписуємо числа, цифри так, щоб одержати істинні рівності. Отже, математичні матеріали. Я вам говорила, що ми розберемо цю задачу. І я вам покажу, як ми можемо використовувати шаблони опорних схем і схему аналізу. На квітках сиділо 10 білих метеликів і 6 жовтих. Прилетіли 4 білі метелики і 2 жовтих. Скільки стало білих метеликів, скільки стало жовтих метеликів? Про що розповідається, про кого, про метеликів? Що з ними відбувалося? Вони сиділи, вони прилетіли і їх стало. Але з одного боку сиділи, прилетіли, стало, а ще були білі метелики, жовті метелики і білі, і жовті сиділи, прилетіли і стало. Таким чином ми розберемо 2 варіанти щодо білих метеликів
щодо жовтих метеликів, про білих метеликів. Чи відомо, скільки було білих? Відомо 10. Чи відомо, скільки прилетіли білих? Відомо 4. Чи відомо, скільки стало? Ні, невідомо. Розглядаємо цю ситуацію, позначаємо на шаблоні схематичного рисунку числові дані. Що означає число 10? Скільки було спочатку, показуємо, було 10. Що означає число 4? Скільки ще прилетіло? 4. І що означає цілий відрізок? Скільки стало? Яке запитання задачі? Скільки стало білих метеликів? У нас є таке запитання. Що достатньо знати, щоб на нього відповісти? Достатньо знати два числові значення. Скільки було білих? 10. Скільки прилетіло білих? 4. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Записуємо розв'язання, називаємо відповідь. Але ж це саме відбувалося і з жовтими метеликами. Вони так само були. Скільки було жовтих? 6. Скільки прилетіли жовтих? 2. Скільки стало жовтих? Невідомо, це є запитання задачі. На шаблоні схематичного рисунку показуємо, що було 6 жовтих метеликів, прилетіли ще 2 жовті метелики, і ось скільки метеликів стало. Що достатньо знати, щоб дізнатися, скільки стало жовтих метеликів? Достатньо знати два числові дані, скільки було жовтих 6 і скільки прилетіли жовтих 2. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Ось таким чином може виглядати робота над задачею з використанням математичних матеріалів. Тобто ми записуємо на глянцевій поверхні, ми вписуємо сухим маркером для білих дошок і потім губочкою витираємо, і ці шаблони готові для наступного використання. Наступна тема узагальнення систематизації – це досліджуємо математичні вирази, рівності і нерівності. Тут ми повторимо рівність, нерівність, істинна хибна числова рівність та нерівність, вирази сума та різниця. Об'єднуючи, вилучаючи частини з цілого, ми повторюємо суть арифметичних дій додавання і віднімання, складаємо відповідні вирази і знаходимо їх значення рівності. В другому завданні ви бачите, розбито по групах записи. Першу групу ми можемо назвати нерівності числові, другу групу – вирази числові, і третя – рівності. Повторюємо ці поняття на цьому завданні. Далі, на наступному завданні, ми розбиваємо вирази на дві групи за знаками, які записані між числами, і одержуємо суму та різницю. Повторюємо вирази, сума та різниця. Знаходимо їх значення, читаємо компоненти, назви компонентів. В четвертому завданні ми не просто порівнюємо математичні вирази. Можна, безумовно, обчислити значення виразів і порівняти числа. Але, ну, це хто не може по-іншому міркувати, то буде діяти саме так. А хтось буде міркувати, дивіться, до 8 додати 4 і до 4 додати 8. Від переставляння доданків значення суми не змінюється, то ці вирази, не треба значення їх обчислювати, вони є рівні. В другому варіанті сума і різниця одних тих самих чисел. Очевидно, що сума більша за різницю. В другому варіанті, ви бачите, різниця і сума, вони ще навіть до 56,6 додати не вміють. Але ж вони можуть міркувати, що різниця менша за суму одних тих самих чисел. В другому стовпчику, дивіться, перша пара виразів, ми бачимо, що в них однакові другі доданки. Вони різняться першими доданками. 36 менше за 40, тому і сума вся, значення суми буде менше. З двох сум з рівними другими доданками буде менше та, в якій перший доданок менший. Дивіться, різниці з однаковими зменшуваними. Ми бачимо від'ємник 4, а потім від'ємник 5. Якщо ми віднімаємо більше, то залишається менше. Очевидно, що різниця 18 та 5 буде меншою
за різницю 18 чи 4. Тобто в розробках уроків все це описано. Буквально по кожній парі виразів ми намагаємося, щоб діти міркували. Не треба думати, що тут пропонуються такі випадки обчислення, які вони ще не вміють. Навмисно ми пропонуємо такі випадки обчислення, щоб вони вимушені були шукати інший вихід з цієї ситуації. В п'ятому завданні ми виконуємо додавання і віднімання на підставі нумерації або в межах 10, знаходимо значення виразів у кілька дій. Ну і шосте завдання – це усна лічба, додавання і віднімання в межах 10 на підставі нумерації. Ну а в навчальному зошиту цей матеріал представлений ось у такій системі завдань. Працюємо так само з математичними матеріалами, вилучаємо, об'єднуємо, складаємо вирази, знаходимо їх значення. В другому завданні ми так само класифікуємо записи, нерівність, рівність і вирази, математичні вирази. В третьому завданні ми класифікували вирази за знаком між числами, в першому рядку суми, в другому рядку різниця, а в третьому рядку вирази на кілька дій. Ну і в четвертому завданні ми пропонуємо між числами поставити такі знаки, щоб одержати рівність, нерівність і з'ясувати, чи буде вона істинною чи хибною. В п'ятому завданні ми порівнюємо математичні вирази, числові вирази шляхом обчислення їх значень і порівняння чисел. А в шостому завданні ми будемо порівнювати вирази без обчислень, використовуючи певні закономірності. В шостому завданні ми порівнюємо вирази і пропонуємо розгадати секрет подібних завдань. Безумовно, що вони виконуються на підставі залежності суми від зміни одного з доданків. Ну і в восьмому завданні ми працюємо над задачею, тобто ми пропонуємо умови, до яких учні мають поставити запитання, щоб одержати задачі. Наступний урок ми повторюємо геометричні фігури, промінь, пряма, промінь, відрізок, многокутники. Ми працюємо з математичними матеріалами, геометричні фігури, повторюючи многокутники. З'ясовуємо, що нам в оточуючому середовищі нагадує пряму, промінь, відрізок. Пригадуємо, що нам відомо про пряму, вона не має ані початку, ані кінця. Про промінь він має початок і не має кінця. Про відрізок він має початок і має кінець. Зіставляємо, порівнюємо пряму і промінь, промінь і відрізок, пряму і відрізок. В третьому завданні пригадуємо одиниці вимірювання величин, довжини, маси, місткості, співвідношення одиниць вимірювання величин. І в четвертому завданні вимірюємо довжини відрізків, одержуємо іменовані числа. В п'ятому завданні процес зважування, так само одержуємо іменовані числа, подані в одиницях вимірювання маси. І в шостому завданні усна лічба на підставі в межах 10 та на підставі нумерації. У навчальному зошиті, ну тут безумовно очевидно, що більша кількість завдань, і в першому завданні ми пригадуємо пряма, промінь, відрізок. Наводимо відрізки, наводимо промені, наводимо прямі лінії, працюємо з математичними матеріалами, пригадуємо многокутники, види многокутників, круг. В третьому завданні ми, розглядаючи малюнки, ми знаходимо трикутники, чотирикутники, п'ятикутники, з'ясовуємо, чому вони мають саме такі назви, розфарбовуємо їх за зразком. В четвертому завданні ми так само знаходимо частини, на які розбита дану фігуру, знаходимо всілякі можливі там трикутники, визначаємо чотирикутники, з'ясовуємо кількість трикутників, чотирикутників, на які розбита дану фігуру. В п'ятому завданні вимірюємо довжини відрізків, пригадуємо одиниці вимірювання довжини,
одиниці вимірювання маси, поки що це буде лише 1 кілограм, і одиниця вимірювання місткості – 1 літр. В сьомому завданні одиниці вимірювання довжини замінюємо іншими одиницями, більше, меншими, менше, більшими, складемо на іменоване число, простим іменованим числом. В восьмому завданні вимірювання місткості за допомогою літрових банок, і в дев'ятому завданні зважування за допомогою терезів. На наступному уроці ми додаємо, віднімаємо числа в межах 100. Поки що ми будемо додавати одноцифрове число або віднімати одноцифрове, додавати кругле або віднімати кругле. Для цього ми працюємо з математичними матеріалами, конструюємо числа з десятків та одиниць, пригадуємо розрядний склад числа. В другому завданні на підставі зіставлення випадків додавання або віднімання в межах 10 з відповідними випадками в межах 100. Там ми з однаковими, ви бачите, або першими доданком, або від'ємником. Тобто, що буде спільне? І там ми будемо виконувати дії безпосередньо з одиницями. В третьому та четвертому стовпчику пропонується аналогія з додаванням та відніманням круглих десятків. І ви бачите, що ми тут будемо додавати все одно десятки до десятків. Ну і в третьому завданні ми зіставляємо, дивіться, додавання десятків та додавання одиниць. Віднімання десятків та віднімання одиниць. Тобто ми маємо узагальнити прийом обчислення. При додаванні і відніманні одиниць ми одиниці додаємо з одиницями, одиниці віднімаємо від одиниць, при додаванні і віднімання десятків, круглих десятків, ми десятків додаємо до десятків, десятки віднімаємо від десятків. Ну і далі в четвертому завданні ми виконуємо обчислення з поясненням. І п'яте завдання, завдання, яке передбачає дослідження, тобто ми з'ясовуємо в кожному стовпчику, що спільне, що відмінне, як ця відмінність вплине на розв'язування, на процес розв'язування, ну і потім діти знаходять результати виразів і складають подібні стовпчики виразів. У навчальному зошиті, ви бачите, ми спочатку працюємо з математичними матеріалами, конструюємо числа з десятків та одиниць, пригадуємо розрядний склад чисел. Аналогічне завдання було у підручнику, але тут інше завдання, і ви бачите дещо інший, так би мовити, завдання складається з двох завдань. В підручнику це було одне завдання, а в цьому навчальному зошиті це два завдання. Тобто ми приходимо до висновку, одиниці додають до одиниць, одиниці віднімають від одиниць, десятки додають до десятків, десятки віднімають від десятків. Ну і далі, аналогічно ми до одного того самого числа додаємо або три десятки, або три одиниці. Від одного того самого числа віднімаємо або чотири десятки, або чотири одиниці на протиставленні. Ну і далі є певні виконання завдань за певними схемами. Далі так само ми вправляємося в подібних обчисленнях. І сьоме завдання – завдання з тим, щоб діти з'ясували закономірність, як ця відмінність вплине на розв'язання і склали подібні вирази для однокласників. Ну, дивіться, будь ласка, до 12 ми додамо 3, позначили ми 12, додаємо ми 3 одиниці. І що ми одержали? Ми одержали 1 десяток та ще 5 одиниць. Ми одержали 15, склали рівність. Отже, ми одиниці додавали до одиниць. В даному разі ми використовували математичні матеріали для першого класу міні-кейс. Я так сподіваюся, що у вас залишилися ці матеріали. Від 15 віднімемо 3. Поклали ми 15, напозначили 15 намисник, вилучаємо 3. Звідки можемо вилучити? Очевидно, що одиниці ми вилучаємо з одиниць. Що ми одержали? 1 десяток і 2 одиниці. Це число 12. Склали рівність. А тепер до 32 додамо 20. Позначаємо 32 намистинками. Додаємо 2 десятки. Десятки, звичайно, додаємо до десятків. Що ми одержали? Ми одержали 5 десятків. І ще ми одержали 2 одиниці. Отже, до 32 додати 20, одержимо 52. Ну а тепер від 52 вилучимо 20. Позначаємо 52 намистинками.
5 десятків та 2 одиниці. Маємо вилучити 2 десятки. Десятки вилучаємо від десятків. Скільки в нас залишилося? 3 десятки та ще 2 одиниці. Складаємо рівність. Отже, при додаванні або відніманні десятків, десятки додають чи віднімають від десятків. Пропонуємо учням пам'ятку, і на підставі даної пам'ятки ми виконуємо обчислення. 32 замінюємо сумою розрядних доданків, до суми 32 додаємо 5, одиниці додаємо до одиниць, буде 7, одержимо 37. Від 54 зменшено, подаємо у вигляді суми розрядних доданків 54. Від суми 54 віднімаємо 20, десятки віднімаємо від десятків, буде 30. І до 30 додаємо 4, одержимо 34. Пропоную вашій увазі завдання, які складені у сервісі Life Worksheets. Юлія Спірідонова, вчителька з міста Чаплинка, зробила оці такі інтерактивні листи. Дивіться, учні в цих листах, в своєму планшеті чи смартфоні, я робила це в смартфоні, записують відповіді, ви бачите, записала відповіді, і відразу сервіс перевірив. Все, що навмисно пропустило помилку, ви бачите, що помилка червоним кольором. Все, що я пропустила, не зробила, так само вони червоним кольором. І сервіс оцінив мою роботу. Тобто з 10 балів я набрала 2 бали. Так, наступний урок додаємо і віднімаємо двоцифрові числа порозрядно. Знову ж таки, попрацюй з математичними матеріалами. Нам потрібно повторити розрядний склад числа. Ми будемо знову ж таки конструювати числа. В другому завданні замінюємо сумою розрядних доданків кожне число. В третьому завданні, подивіться, такі цікаві стовпчики. Ми зіставляємо вирази у кожному стовпчику. Що ми вміємо обчислювати? Ну, ми повторили вже, до 42 додати 4. Додавали ми десятки. А тут ми маємо додати і десятки, і одиниці. Як ця відмінність вплине на розв'язання? Треба буде вже не лише додавати одиниці і не лише додавати десятки, треба буде додавати і десятки, і одиниці. В другому стовпчику те саме, але з відніманням. І після цього ми пригадуємо порозрядне додавання, коли кожне число ми замінюємо сумою розрядних доданків, десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць і додаємо одержані результати. При відніманні десятки віднімаємо від десятків, одиниці віднімаємо від одиниць і додаємо одержані результати. Ну а в п'ятому завданні ми продовжуємо працювати над задачами, і до задачі ми ставимо запитання, так, щоб розв'язанням був певний вираз. Тобто за виразом ми ставимо запитання до задачі. І таким чином ми добираємо пару числових даних, пара числових даних, яка є достатньою для відповіді на певне запитання. Ну, розглянемо, як це показано у навчальному зошитці. Знову ж починаємо з роботи з математичних матеріалів, робота з надрозрядним складом числа. Сума розрядних доданків. Від розрядного складу числа йдемо до суми розрядних доданків. Потім, знову ж таки, аналогічні трійки виразів, про які ми щойно говорили. Переходимо потім до порозрядного додавання. Виконуємо порозрядне додавання і віднімання за схемами. Потім завдання більш високого порядку рівня складності, коли ми маємо вставити пропущені цифри, щоб одержати істинні рівності. В даному разі це буде, коли ми додаємо одноцифрове число чи кругле число, і ми працюємо над задачами. Ви бачите, є умова, і до цієї умови вже поставлені запитання. Так? Треба дібрати до кожного запитання вираз із поданих. І восьме завдання – це завдання на усну лічбу, повторені випадки додавання і віднімання. А ми з вами розглянемо порозрядне додавання і віднімання, використовуємо математичні матеріали для першого класу. Практичні вправи. Намистинками позначаємо число 24. Позначаємо, приєднаємо 32. Позначимо спочатку 32. Ми бачимо, що десятки ми додаємо до десятків, а одиниці додаємо до одиниць. Перепрошую, тут щось пішло не так. Практичні вправи. Позначаємо 57,
позначили 57 намистинками. Тепер ми будемо вилучати 23. Десятки вилучаємо від десятків, одиниці від одиниць. Дивимося, що ми одержали, і записуємо рівність. Полічили окремі одиниці, записуємо рівність. Ну і з'ясовуємо, як ми міркували. Перший доданок 23. Замінюємо сумою розрядних доданків 20 та 3. Другий доданок 14. Замінюємо сумою розрядних доданків 10 та 4. Десятки додаємо до десятків, буде 30. Одиниці додаємо до одиниць, буде 7. Додаємо одержані результати, буде 37. І аналогічно виконуємо віднімання. Так само у Life Worksheets є подібні завдання. Можна бачити, як воно виглядає. Є схема. Life Worksheets дуже зручний тим, що ви можете картинку із завданням з навчального зошита безпосередньо завантажити у цей сервіс і передбачити це шаблон, текстове поле для написання відповіді. Ви можете його зробити, ну, задовжки певну кількість клітинок, як ви вважаєте. І діти там мають вписати лише за схемою те, що ви передбачили. І сервіс перевіряє, і однозначно перевіряє. Тобто це полегшення роботи вчителя. Наступний урок додаємо і віднімаємо числа порозрядно, вже скорочені міркування, як ви бачите, але ж ми все одно починаємо з розрядного складу, з конструювання чисел, виконуємо додавання і віднімання за схемами, стрілочками, показуючи, що ми десятки до десятків, а одиниці до одиниць. Працюємо над задачами, ще раз перекладаючи їх на мову математики, розв'язуємо задачі, перевіряємо правильність розв'язку через складання і розв'язування обернених задач, і завдання на дослідження, коли ми знаходимо закономірність у стовпчиках виразів і складаємо подібні пари виразів. У навчальному зошитці перше завдання – це є усна лічба, друге завдання – знаходження невідомих компонентів, в третьому завданні ми повторюємо розрядний склад числа, конструюємо числа, і так само ви бачите схеми скорочені, десятки до десятків, одиниці до одиниць, і так само ми працюємо над схемами і розв'язуємо задачі. І тут ще таке цікаве, що тут задача, в одній задачі бракує числових даних. І за іншою задачою це числове дане можна знайти. І нарешті пропонується, як творча робота над задачею, поєднати ці дві задачі в одну. В сьомому завданні ми вставляємо пропущені цифри, щоб одержати істинні рівності. Восьме завдання геометричного змісту, ми знаходимо трикутники на кресленні. Далі ми додаємо і віднімаємо двоцифрові числа частинами. І тут так само ми знову починаємо з роботи з математичними матеріалами. Конструювання чисел, розрядний склад числа. В другому завданні ви бачите, що ми до числа додаємо десятки, додаємо одиниці. Віднімаємо одиниці, віднімаємо десятки або навпаки. І це завдання є, від нього ми переходимо логічно до третього завдання, де ми бачимо, що до 56 додаємо 20, а потім 3. Або до 56 додати 23. Тобто 23 – це і є сума 20 та 3. Отже, ці вирази матимуть однакові результати. Але можна виконати додавання не відразу числа 23, а можна додати спочатку десятки, а потім додати одиниці. І аналогічно можна виконати дії при відніманні. Таким чином, в четвертому завданні ми додаємо і віднімаємо числа частинами, замінюючи або другий доданок, або від'ємник сумою розрядних доданків. Спочатку додаємо чи віднімаємо десятки, а потім додаємо чи віднімаємо одиниці. З'ясовуємо, що спільне у міркуваннях. І при додаванні, і при відніманні друге число ми замінюємо сумою розрядних доданків. Спочатку виконуємо дії з десятками, тобто додаємо чи віднімаємо десятки, а потім додаємо чи віднімаємо одиниці. Ну і п'яте завдання ми виконуємо обчислення додавання чи віднімання в межах 100. Ну, власне кажучи, як учні будуть виконувати обчислення на уроці, якщо з коментарем, то вчитель може запропонувати їм і частинами, і порозрядно, або лише частинами. А вдома то вони будуть виконувати додавання віднімання так, як їм зручно.
У навчальному зошиті перше завдання, знову ж таки, працюємо з математичними матеріалами, розрядний склад числа. Друге завдання – усна лічба. Третє завдання – ми додаємо чи віднімаємо кругле число, круглі десятки, додаємо чи віднімаємо одиниці. І в третій стовпчик ви бачите, що ми додаємо і віднімаємо, виконуємо обчислення в дві дії. Додаємо і віднімаємо десятки, додаємо і віднімаємо одиниці. Ну і четверте завдання – введення, додавання і віднімання частинами. Логіка така сама. Від обчислення в кілька дій ми переходимо до додавання чи віднімання двоцифрового числа. Робимо висновок, що це число можна додавати чи віднімати не відразу, а частинами. Ну і далі ми вправляємося у додавання і віднімання частинами. Зверніть, будь ласка, на п'яте завдання. 46 плюс 32, 46 мінус 32. Тобто друге число однакове. І там ми його замінюємо сумою розрядних доданків. Відмінність в чому? Що там ми додаємо десятки цього числа, а потім додаємо одиниці. А в другому випадку ми віднімаємо десятки цього числа і віднімаємо одиниці. Далі ми виконуємо додавання і віднімання частинами, і в сьомому завданні ми додаємо і віднімаємо двома способами – частинами і порозрядно. І тут є можливість зіставити, що спільне, що відмінне. При додаванні і віднімання частинами ми лише друге число замінюємо сумою розрядних доданків. А при додаванні і віднімання порозрядному ми обидва числа замінюємо сумою розрядних доданків. Ну і далі ми працюємо над задачею, тобто ми визначаємо, про що ми можемо дізнатися за певними виразами, знаходимо їх значення. Так, ну і я хотіла вам показати, що цей урок створений у сервісі Live Worksheets. Ви можете за цим посиланням перейти. Тобто, фактично, усна лічба, тут вже діти вписали відповіді, і відразу сервіс їх перевірив. Третє завдання вони виконали, сервіс їх перевірив. Тобто, фактично, якщо буде така справа щодо дистанційного навчання, то це сервіс Live Worksheets, він дозволяє вчителю, ну, так би мовити, оживити оці навчальні зошити, і сервіс буде перевіряти безпосередньо учнів. Ну, це використано нами шаблон «Текстове поле для написання відповіді», але там ще й багато інших шаблонів є, в яких можна виконувати робочі листи. Ось, дивіться, я щось тут, я не показала, що я тут зробила, я не всі завдання зробила, і сервіс оцінив 7 з 10. Тобто учень може скріншот відправити вчителю, і він вже врахує його роботу. Можна зробити оце завдання з задачею в сервісі VisaMe. Так само він дозволяє, це чарівник, оживити навчальні листи. За цим посиланням ви можете перейти до цього сервісу. І тут вільна відповідь, тобто тут учень може написати свою відповідь, або навіть, я тут не показала, але Voice. Можна записати голос і надіслати в сервісі вчителю відповідь. Так, додаємо і віднімаємо двоцифрові числа різними способами. Ну, на цьому уроці, знову ж таки, розрядний склад числа повторюємо за допомогою математичних матеріалів. Зіставляємо прийоми обчислення порозрядне і частинами. Скорочуємо міркування частинами. Ви бачите, 32 замінюємо сумою розрядних доданків, 30 до 2. До 26 додаємо 30, буде 56. У цьому ми повинні записати проміжний результат. І до 56 додати ще 2, одержимо 58. 47 мінус 34. Від'ємник замінюємо сумою розрядних доданків, 30 та 4. Від 47 віднімаємо 30, одержимо 17. Записали, щоб не забути проміжний результат. І від 17 віднімаємо 4, одержимо 13. В четвертому завданні ми працюємо над задачею, яке містить співвідношення вилучення частини з цілого або об'єднання частин у ціле. Тому що тут пропонуються задачі однакові за своїм сюжетом, але ж в одній об'єднуємо частини в ціле, а в іншій вилучаємо частини з цілого. Ну і у навчальному зошиті знову пропонується
попрацювати з математичними матеріалами, виконуємо обчислення за схемами двома способами порозрядно, то частинами, виконуємо обчислення двома способами порозрядної частинами, скорочуємо обчислення частинами, вставляємо пропущені цифри, щоб було одержано істинні рівності, відновлюємо знаки арифметичних дій, щоб одержати істинні рівності, виконуємо дії з іменованими числами, порівнюємо вираз та число і розв'язуємо задачі. Складаємо рівність, яка є розв'язанням задачі. Перевіряємо роботу учениці, що вона там виконала. Ну і на наступному уроці ми додаємо і віднімаємо числа різними способами. Логіка така сама. Додається ще завдання на знаходження невідомих компонентів, порівняння математичних виразів і числа. Працюємо над задачею, добираючи, визначаючи, про що ми дізнаємося певним виразом відповідно до умови. Ну, я хочу сказати, що це вже ці завдання можна розглядати як підготовку до складених задач, які будуть пропонуватися вже досить скоро. У навчальному зошиті ви бачите аналогічні завдання, але ці завдання не повторюються. Пропонуються завдання на оцінювання кимось виконаних робіт. Четверте завдання, такого не було у підручнику, завдання на обчислення зручним способом, переставний закон додавання, таких завдань так само не було у підручнику, на відновлення знаків арифметичних дій, тобто ми розвиваємо варіативне мислення, знаходимо невідомий компонент, працюємо над задачею, до умови поставлені запитання, і ми маємо з'ясувати, на які запитання ми можемо відповісти за даною умовою. І ми складаємо вирази, знаходимо їх значення. Порівнюємо іменовані числа, вставляємо пропущені цифри, щоб одержати істинну числову рівність. Ну і на наступному кроці вивчаємо одиниці вимірювання часу, доба, тиждень, місяць, рік. Тут нам буде математичні матеріали годинник використовуватися, так само продовжимо працювати над задачею. В підручнику, в навчальному зошиті завдань більше, ви бачите, доба, частини доби, є певні теоретичні відомості щодо одиниць вимірювання часу, пов'язаних з обертанням, з обертом небесних тіл, частини пори року, місяці, які входять до певної пори року. Ну і підсумовуючи все це, я хочу сказати, що наш навчально-методичний комплект «Математика, другий клас», він складається з підручника, до підручника є календарне планування, розробки уроків, математичні матеріали, і до підручника ви можете обрати або робочий зошит у двох частинах, або навчальний зошит, який ви сьогодні бачили, ми зіставляли його з підручником. Очевидно, що у навчальному зошиті зміст уроку розгортається на двох сторінках, і крім того, ще є додаток «Працюю самостійно». Тобто до кожної частинки навчального зошита є вкладка, додаток «Працює самостійно» і є певні вкладки з теоретичними відомостями. Крім того, є завдання для формувального оцінювання і моніторинг навчальних досягнень. Все це підґрунтя, методичне підґрунтя, описано у книжці, яка була видана в минулому році Міністерством освіти і науки України, «Методика навчання математики в перших до других класах на засадах інтегративного і компетентісного підходу». Тобто ви можете користуватися розробками уроків у двох частинах, де кожний урок розписано, де є повні проекти уроків, або, якщо вам достатньо просто знання методики, то методика описана в цій книжці. І я вам дякую за увагу.